тримаю контакти з нашим координаційним центром щодо допомоги військовим, які знаходяться в зоні АТО. Проводжу теж інформативну політику, що підтримка наших промислових підприємств у забезпеченні випуском тієї продукції, яка необхідна зараз у цей час для наших військовослужбовців. Тому було випущено, по-моєму, 40 пар берців на взуттєвій фабриці. Спочатку було випущено дві пари. Одна із них, яка пройшла безпосередньо випробування на військовослужбовців на нашому полігоні. Ми хотіли побачити, щоб це не йшло, знаєте, лабораторним методом, що там по таких-то показниках вона відповідає і так далі. Нам хотілося побачити, як воно, це взуття сидить на живій людині, чи воно не створює якісь незручності і так далі, щоб він, ну, період виконання своїх службових обов'язків в зоні АТО не звертав увагу на ще на взуття. Крім того, в місті Новодністровськ працює підприємство. Період виконання своїх службових обов'язків в зоні АТО не звертав увагу на ще на взуття. Крім того, в місті Новодністровськ працює підприємство, яке здійснює пошив обмундирування, і от зараз вони здійснюють пошив уже теплих речей для військовослужбовців в зоні АТО. Спочатку берці були не зимової моделі, хоча після перемови...